Полудень в Україні. Підсумовуємо події першої половини дня. Я Ольга Бондарчук. Вітаю. Нові втрати на Сході. Там загинув український військовий. Шестеро поранені. За минулу добу з боку російських окупантів з півсотні атак. Вночі бойовики з кулеметів і стрілецької зброї обстрілювали Троїцьке і Валуйське. По околицях Станиці Луганської ворог гатив з протитанкових гранатометів. Дісталося від російських загарбників і морським піхотинцям в районі Гнутового. На Маріупольському напрямку бойовики з БМП та БТРів обстріляли Широкине, а по Мар'їнці вели вогонь снайпери. За даними розвідки штабу АТО, внаслідок адекватної відповіді противнику вогнем впродовж 25 та 26 квітня знищено трьох російських найманців. Ще сім бойовиків незаконних збройних формувань поранено. У столиці викрили потужний канал фінансування бойовиків. Троє чоловіків організували у Києві мережу підпільних пунктів обміну валюти. А весь навар бандити кур'єрами передавали своїм ватажкам в окупований Донецьк. Під час чергової передачі їх і затримала СБУ. З початку року на окуповану територію злочинці переправили майже 60 мільйонів гривень. Це тільки у валюті. Під час обшуку в них вилучили понад 1,5 мільйона доларів, чверть мільйона євро, понад 3 мільйони гривень, російські рублі і золото в злитках. На Харківщині під час занять з бойової підготовки загинули двоє військових. Трагедія сталася напередодні на Чугуївському військовому полігоні. Під час стрільб один зі снарядів розірвався біля двох бійців, які стояли на варті і стежили, щоб ніхто не опинився в зоні вогню. Військові, обидва контрактники, загинули на місці. Обставини трагедії розслідують. На місці працює військова прокуратура. Вони забезпечували проведення цих стрільб. З обставин події відомо, що вони знаходилися в очепленні під час проведення стрільб. Як сталася ця трагедія, чому вона сталася, буде з'ясовано під час роботи комісії. Розслідування вже розпочалося, воно проводиться під керівництвом заступника командувача військ оперативного командування «Схід». І ще одна смерть на Харківщині. У місті Балаклія в лікарні померла жінка, яка отримала поранення через вибухи на військових складах. Нагадаю, місяць тому на арсеналі в Балаклії сталася пожежа і здетонували снаряди. 55-річна жінка отримала осколкове поранення голови. Це вже друга жертва вибухів на військових складах. Тіло ще однієї жінки, яка відмовилась від евакуації, знайшли під завалами. В Івано-Франківську мешканці багатоквартирного будинку залишилися без власного двору. Прибудинкову територію ще 10 років тому міська рада продала готелю. Та люди дізналися про це тільки тепер. Більше про земельні махінації розкажуть мої колеги. Ось цей триповерховий будинок на 15 квартир звели ще в 50-х роках. Відтоді будівля разом із 10 сотками землі перебувала на балансі міста. Торік мешканці взялися оформляти ОСББ і переводити у власність прибудинкову територію. Та в міській раді людям заявили, земля давно належить іншим. Один мер продав цю землю незаконно з цієї організації. Другий мер, який теперішній є, підтвердить, що це дійсно є незаконна акція. У міськраді Івано-Франківська не відкидають, що продаж був незаконним, але без рішення суду скасувати його не можуть. Дійсно, у 2007 році відбувся процес приватизації земельної ділянки біля готелю «Роксолана» по Грюнвальській 7, і дивним чином туди потрапив так само десь кусочок прибудинкової території. Наскільки це законно було чи незаконно, ну, треба досліджувати матеріали. З 10 соток людям залишили тільки вхід у під'їзд та кілька метрів біля будинку. Решта вже 10 років як приватна власність готелю, який сусідить поруч. Новий власник виклав за ділянку 500 000 гривень і цього року вирішив звести тут ще один корпус. Коли я підійшла і зробила зауваження, чому тут розгортають будівельний майданчик, мені, можна сказати, в грубій формі повідомили, що це вже земля Роксолани і щоб ми забиралися звідси. Ми намагалися отримати пояснення від власників готелю. Утім, спілкуватися з журналістами ті категорично відмовляються. Я нічого не буду розказувати. Ніхто людей ніяку територію не забирав. Там є рішення від виконкому 2007 року. Та віддавати свою землю мешканці не збираються. Вони не лише справно платили місту за ділянку, а й самотужки облаштували. Тут дитячий майданчик, гаражі. Генплан означає, що за будинком була виділена територія при будівництві будинку. Ось вона є, яка нами і обслуговувалась, в принципі, за яку ми проплачували. 15, так, квартир, так. Середні навіть, так, да. Ну, це є 500, там, 700 гривень, так, кожен місяць, грубо.
Ну, а за рік? Ну, в рік десь порядка 7 тисяч. 7 тисяч в рік, так. А 10 десь років 70 тисяч. Ну, чи 100 тисяч, грубо. Мешканці будинку вже звернулися до суду, щоб рішення про продаж їхнього затишного двору визнали незаконним. Жанна Тучак, Зіновій Аптанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. У Черкасах напередодні відкрилась фотовиставка кіборга Руслана Боровика. У перервах між запеклими обстрілами десантник знімав усе, що відбувалось довкола, на власний старенький фотоапарат. І ось через 2 роки ці світлини з передової нарешті побачив світ. Руїни Донецького аеропорту, розбита техніка і опечені війною очі. Від цих світлин холоне серце. На персональній виставці кіборга Руслана Боровика відвідувачі просто не можуть відірвати погляд від фото. Вирази обличчя різні, вони можуть посміхатися, вони можуть дивитися у приціл, вони можуть просто дивитися на своїх рідних і близьких, але саме цей дуже постарівший, дуже дорослий погляд, він усіх однаковий. Самого автора на світлинах немає. Десантник 90-го окремого батальйону ніколи професійно не займався фотографією. Для звичайного банківського працівника це було лише хобі, яке він не полишив і на війні. Це на 35 мм, звичайно, 1.8, нікоровський об'єктив. О. Звичайно, простий дешевий об'єктив із світосильний. Фотоапарат уже давно вийшов з ладу. І не дивно, каже Руслан, техніка пройшла разом із ним пекло боїв за Донецький аеропорт. За рік служби в зоні АТО він зробив понад 2000 унікальних знімків. Інколи знімав під час бою, інколи відкладав зброю, брав і дивився на ці події, вже на цей бій через відоіскатель фотоапарату, через об'єктив. По-перше, пам'ять не тільки для мене, для хлопців, і це, в принципі, історія. Олександр на цій світлині себе спершу навіть не впізнав. На війні старшина з позивним «Павук» був занадто забобонним і умисно уникав камери. Я не знаю, як він мене зловив, я вам кажу щиро і відверто. Я коли побачив через 1.5 роки, що це є фото, для мене це такий був шок, мені це так було приємно. Та деяким бійцям так і не довелося їх побачити. Це одне з останніх фото героя України Ігоря Брановицького. Зробив його за кілька днів до загибелі кіборга. Щоправда, в цій експозиції є одне фото, яке не належить авторству десантника. Це світлина ще одного загиблого кіборга Олексія Панченка. Льоша, я не встиг сфотографувати, там трошки така була можливість, він просто не захотів, відвернувся, втік, я сказав, я тебе все рівно потім сфотографую, а Льоша потім через 3 дні загинув, і так я не встиг його сфотографувати. Ця експозиція вмістила лише кілька сотень світлин Руслана Боровика, але сам автор планує представити на загал всі фотографії, які він встиг зробити під час служби в АТО. Даніл Снісар, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. В Одесі цієї ночі сталася аварія. Водій іномарки з польською реєстрацією не впорався з керуванням і влетів у вітрину магазину зброї. 2 людей постраждали. У крамниці спрацювала сигналізація, тож за кілька хвилин на місце аварії прибули не лише поліцейська, а й служба охорони. Свідки розповідають, що водій був нетверезим. Його і пасажира забрали до лікарні. Польські націоналісти демонтували пам'ятник воїнам УПА поблизу Перемишля. Пояснили демонтаж тим, що пам'ятник псував естетичний вигляд кладовища. До того ж, був в аварійному стані після нападу вандалів 2 роки тому. Нагадаю, протягом останніх 3 років на півдні Польщі від нападів націоналістів постраждали понад 10 пам'яток. Марш гніву відбувся у Парижі. На вулиці столиці вийшли кілька тисяч правоохоронців, обурених вбивством на Єлисейських полях свого колеги Ксав'є Жюжеле. Тиждень тому жандарма з автомата розстріляв рецидивіст просто посеред вулиці. Протестна хода розпочалась від вокзалу Монпарнас і завершилась на місці загибелі Жюжеле. Своєю акцією поліцейські хочуть привернути увагу кандидатів у президенти до проблем умов праці поліцейських. Сполучені Штати успішно випробували нову міжконтинентальну ракету «Мін'ютмен-3», запустили з бази у Каліфорнії. Снаряд, як і планувалось, впав на полігоні на атолі Маршалових островів. Ракета здолала майже 6,5 тисяч кілометрів і влучила в уявну ціль. Ракети «Мін'ютмен» на озброєнні Сполучених Штатів останні 60 років, але щоразу зброю модернізують. Наразі це єдина балістична ракета у США наземного базування.
В Естонії тривають кібернавчання НАТО, наймасштабніші у світі. У форумі беруть участь 800 спеціалістів з кібероборони 25 країн. Обговорюють найболючіші проблеми віртуальної безпеки, захист систем управління електромережами, планування військових операцій, а також контроль за польотами військових дронів. Серед іншого учасники вчаться боротися з пропагандою в інформаційному полі. А на кіберзахист Об'єднаного Королівства Великої Британії стануть школярі. У Лондоні 14-річних юнаків та дівчат навчають відбивати хакерські атаки. Як виховують майбутніх захисників віртуального простору, розкажуть мої колеги. Знайомтесь, це Отто Хіс. Від навичок і знань цього школяра, можливо, залежить у майбутньому безпека всієї Великої Британії. Хіс із покоління юних талантів, покликаних захистити королівство від кіберзлочинів. Думаю, сучасний світ потребує кібербезпеки, і ця галузь стрімко розвивається. Ми спостерігаємо технологічний стрибок, адже живемо в епоху інновацій. Приміром, люди створюють якийсь смарт-холодильник, але навіть не здогадуються, що його можна хакнути. Група кодерів, якою керує Хіс, дбає про захист безпілотників та роботу кейтерингових компаній. Фірми готують їжу, а машини доставляють її Лондоном офісним працівникам. Школярі захищають роботів від хакерських атак. Ймовірно, в майбутньому вони гарантуватимуть безпеку і державних інституцій. Кіберзахисники потрібні, щоб відбивати хакерські атаки. Ця загроза реально існує. Наш кіберпростір у небезпеці. Нам справді необхідні фахівці і якомога скоріше. Організатори шкільних IT-тренінгів переконані, знання здобуті тут стануть у пригоді, навіть якщо юнаки не отримують роботу в урядових компаніях з кіберзахисту. 20 років тому не існувало Google, але двом хлопцям з коледжу спала на думку геніальна ідея, і так з'явився Google. Також не було компанії Apple, але 40 років тому два юнаки в гаражі придумали сучасний комп'ютер. Вирішили, чому ми маємо працювати на когось, а не на себе. А ці юнаки такі ж самі. У них купа геніальних ідей. 14-річний Отто Хіс та його товариші належать до перспективних програмістів, переконаний їхній педагог. І британське кібермайбутнє саме за такими школярами. Дмитро Євчин, новини телеканал Інтер. Канадські рятувальники зняли з висотного крана 23-річну дівчину. Операція тривала 2,5 години. Коли дівчину врешті спустили на землю, правоохоронці звинуватили її у хуліганстві і вручили виклик до суду. Як дівчина змогла вилізти на кран заввишки з 20-поверховий будинок та ще й на 5-сантиметрових підборах, рятувальники відверто здивовані і жартома запропонували їй стати тренером у їхній службі. У Британії з молотка продали село The West Heslerton, на аукціоні виплатили 26 мільйонів доларів. У селі у графстві Північний Йоркшир 43 будиночки, а також велика садиба, в якій 21 кімната. Півтора століття селом володіла одна англійська родина. Проте після смерті власниці населений пункт виставили на торги. Нащадки бабці вирішили все розпродати. Новим власником села стала інвестиційна компанія. З 1 червня Єгипет перейде на електронні візи. Міністерство зовнішніх справ країни вважає, що такі візи спростять проходження контролю в аеропортах. І це ще більше привабить туристів. Міністерство туризму Єгипту вже підрахувало. Цьогоріч країна прийме від 8 до 10 мільйонів відпочивальників. Нагадаю, раніше влада Єгипту планувала майже втричі підняти вартість віз, проте згодом передумала. У столичному гідропарку відкривається клуб для тих, кому за 60. На місці старого зеленого театру будують арт-простір для пенсіонерів. Крім кіно і танців, просто неба, тут проходитимуть заняття йогою, аеробікою, концерти і літературні вечори. Для власників пенсійних посвідчень вхід у клуб вільний. З потенційними сивочолими тусовщиками спілкувалася Ольга Клюєва. Вони спілкуються в соцмережах, знімаються в рекламі, звертаються одне до одного дівчата та хлопці і доводять, що на пенсії життя тільки починається. Я себе чувствую вообще сейчас прекрасно. І тим більше подругу нашу. Третя молодість. І даже більше того, я іменно почувствовала себе щасливою, коли свободна стала. Вот эта свобода. Свобода, понимаете, и здоровье есть, не подводит. Любов і Анатолій кажуть, що клуби для пенсіонерів відкривають їм друге дихання і допомагають уникнути найстрашнішого – самотньої старості. Вони створили сім'ю, коли обом було далеко за 70.
подошел сюда, к забору. Она танцует здесь. Ну, у нее всегда партнеров было много. Вот. Увидела меня, и вот так мы с этого вечера до сих пор. А ревность вначале была, а сейчас я уже успокоился. Своїм ровесникам, які замість активного відпочинку обрали серіали та плітки під під'їздом, ця яскрава спортивна пара може лише поспівчувати. Звісно, жалость. Ну що ти їй скажеш? Не сиди, підемо зі мною на танці, якщо це їй чуждо. То я прожила 80 років, мене ні за що совість не мучить. Я всю життя трудилась для дітей, для внуків, цією любов'ю я живу, наслаждаюсь життям. В клубі для тих, хто вміє і хоче насолоджуватись життям, у будь-якому віці планують проводити концерти, вистави, майстер-класи, спортивні змагання та вечори знайомств. Для власників пенсійних посвідчень всі заходи і вхід безкоштовні. По пенсионному удостоверению, хотя на самом деле есть пограничная аудитория, мы с ней работаем, хорошо ее знаем и всегда будем рады видеть. Бабушки, дедушки, пенсионеры могут привести молодежь, внуков и детей, и только в этом случае можно будет прийти на территорию бесплатно. 70-річний художник Віктор Гострий збирається проводити в клубі майстер-класи зі стріт-арту. Вважає, що малювати на стінах – це справжній ковток творчості і свободи в будь-якому віці. А старість – це не цифра в паспорті, а стан душі. Як це вийти? 64 роки, дідуган вийде на вулицю, буде малювати. Так. Ну, але вийшов, мене дуже підтримали сусіди. Оновлений зелений театр обіцяють відкрити улітку, а поки що пенсіонери проводять дозвілля, як і 40 років тому, на старому доброму танцювальному майданчику в гідропарку. Ольга Клюєва, Сергій Коваль, Геннадій Нікієнко, новини, телеканал Інтер. 50-річний ювілей відзначає головна дитяча книгозбірня України. За півстоліття у фондах Національної бібліотеки назбиралося понад 600 тисяч книг. Тут є і унікальні, і раритетні видання. Ольга Сас побувала в гостях у бібліотекарів і розпитала, чи легко заманити у сховище книг сучасних дітей. Вони прийшли сюди всім класом. Учні сусідньої з бібліотекою школи тут бувають щотижня. І мають навіть свою алею зірок. Найактивніших у читанні. Я багато читаю, я люблю книжки. І сум дай подівся. В повних повна хата, маленькі чупакабренят. Другокласниця Катя цитує улюбленого поета. Каже, більше любить читати сучасників. З ними можна зустрітися та обговорити нові книги. Я, коли була на зв'язі з Іваном Мудрусяком, я розказувала вірш про чупакабру. Дітей заманюють всіма можливими і неможливими методами. Влаштовують книжкові квести, читання в наметах, аби тільки книжку розгорнули. Ми тут приходимо танцювати ще. Любителям гаджетів книги завантажують на планшети, а поціновувачам фантастичних фільмів пропонують літературу з Америки англійською мовою. А це відразу крики захоплення, навіть світиться. За 50 років Національна бібліотека для дітей розрослася на понад 600 тисяч примірників. Мають куточки, куди діти не заходять. Це закриті фонди. Тут література від початку 19 століття до середини 20-го. За зачиненими дверима на закритих полицях зберігається справжня бібліотечна реліквія. Прижиттєве видання Джека Лондона з його помітками. Про що свідчить ось його підпис «Джек Лондон». А спадок 30-х років викликає неабиякий подив. Журнал школьного безбожного активіста. Це не дитячий фонд, це для дорослого користувача. Швидше всього, хто вивчає, як, знаєте, як історичний процес. Їм 50, але вони дуже бояться постаріти. Працівники дитячої бібліотеки щодня намагаються придумати нові та прогресивні методи залучення дітей до читання. Зокрема, слідкують за міжнародним розвитком бібліотечної справи. От 16-й рік, 17-й рік – це просто бум будівництва нових бібліотек. Це Іран, це Ірак, це Японія, це Сінгапур, це бібліотека Сонця Франції. Тобто світ будує нові бібліотеки. А у нас, на жаль, такої тенденції немає.
Тут у Києві жахаються всеукраїнські тенденції. Громади маленьких сіл та містечок масово закривають бібліотеки. Тільки від початку року в регіонах припинили роботу 9 дитячих бібліотек. А за увесь час незалежності мережа дитячих читальних закладів скоротилася з 2200 до 1000. Ольга Сас, Богдан Савруцький, телеканал «Інтер». В Ужгороді оселився ручний лелека. Птах на ім'я Василь літає містом, зовсім не боїться людей і охоче позує перед камерами. Тож містяни залюбки роблять селфі з лелекою. Наші журналісти розшукали птаха і тепер теж мають такі знімки. Це лелека Василь. Ми знайшли його на парковці біля супермаркету. Сюди він прилітає здебільшого в обідню пору. Працівники магазину птаха не проганяють. Навпаки, підгодовують смачною рибкою. Він ручний. Я к нему от підхожу. Да. Вася, іди сюди, дорогий. Він кусається малость. Ну, любить на кришах сидіти. Він так розмовляє. Василь зовсім не боїться людей, полюбляє грітися на капотах машин, які паркуються на стоянці. Ужгородці тепер на випередки викладають в інтернеті селфі з птахом. Сергій сюди приїхав спеціально, аби сфотографувати свого сина Гліба з лелекою. Це символ щастя, символ удачі, і вони на удачу прилітають. Птах такий, от людяний, любить людей, не тікає від них. Лелеку Василем нарікли ужгородські юнати. До обласного натуралістичного центру його принесли торік. На території закладу облаштували гніздо для ночівлі, та протягом дня він вільно літає по всьому місту. Птахові приблизно 2 роки. До нас його привезли із села Ставного Великоберезнянського району. Перезвонили, сказали, чи можна привезти лелеку, який не відлетів. Ми залюбки прийняли, видимо, не було зграйки, до якої він приєднався і полетів. Якщо він уже один раз не полетів. У центрі вірять, що колись лелека таки знайде собі пару і матиме власну родину, з якої відлетить зимувати до теплих країв. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини, телеканал «Інтер», Ужгород. У Лондоні напередодні згадували Чорнобильську трагедію. Міжнародна група митців, серед яких і українка Зінаїда Ліхачова, привезли до британської столиці свої проекти. Це різноманітні інсталяції, арт-об'єкти і відео про руйнівну силу людини у світі. Далі Світлана Чернецька з Лондона. Ось, подивіться, ця символічна хмара з цукрової вати розчиняється і падає чорним дощем. Так, за допомогою коктейлю ми відтворили історичну подію, коли білоруська влада висипала хімікати на радіоактивну хмару, яка рухалася з Чорнобиля, і вона перетворилася на чорний дощ. І так цей коктейль можна спокійно пити. Їжа війни з допомогою продуктів та мистецтва. Ці художники намагаються донести важливі речі до глядача. Експонати можна не лише роздивлятися, але й пробувати на смак. Відвідувачам виставки пропонують радіоактивні коктейлі та заражені яблука. Поруч з експериментальним мистецтвом традиційніше. Тут також представлені картини та фотографії. Від Києва до Лондона рівно рік тому в Україні презентували цю виставку на тему Чорнобиля «Хмарна земля». Потім відправили у тур європейськими містами. Її бачили у іспанському Мадриді та німецькому Берліні. Нині вона у британській столиці. Тут вирішили поєднати мистецтво з політикою. Чорнобильську катастрофу розглянули як одну з причин розпаду Радянського Союзу і провели паралелі з сучасністю. Говорили і про російську агресію на Сході, і про нову холодну війну. Нині британці набагато більше знають про Україну. Раніше це був лише Чорнобиль. Тепер Майдан, анексія Криму, війна на Сході. Знову ж таки, не дуже позитивні речі, але що ж зробиш? Політичні розмови доповнювали музика, театральні читання та інсталяції. Українська художниця Зінаїда Ліхачова представила відеороботу «Остання вечеря». Під час її створення сама неодноразово відвідувала Чорнобиль. Як в моїй цій роботі я кажу про саме те, що, знаєте, життя стало предметом споживання таких великих кланів, які створюють на війні свій бізнес, щоб нагадати і щоб нагадати не тільки глядачеві, а й світу. Це більш така, я б сказала, соціально-політична акція. Ці 3 тижні в Лондоні мали стати закриттям виставки. Втім, автори і далі отримують запрошення відвідати інші європейські міста з цими роботами. Тож найімовірніше, виставка продовжить своє існування. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, новини, британське бюро телеканалу «Інтер».
Зацвіло так, що помітно аж з космосу. У Каліфорнії після рясних дощів розцвіли величезні поля квітів. Барвисті килими польових маків помітні навіть на супутникових знімках. Минула зима була в регіоні найвологішою за останні кілька років, а це одна з головних умов для польового цвіту в цьому регіоні. Зазвичай він страждає від посухи. Не таку красиву і гостинну, але дуже схожу на нашу Землю-планету знайшло НАСА. Поверхня небесного тіла вкрита кригою, а температура дуже низька. Тому вчені припускають, що жодних форм життя на цій планеті немає. Хоча за масою і віддаленістю від свого світила, планета дуже подібна до Землі. Вона розташована за 13 тисяч світлових років від нас. Тренування перед суботнім боєм провів Володимир Кличко у Лондоні. Український боксер битиметься з британцем Ентоні Джошуа. Для Володимира це шанс поборотися одразу за кілька чемпіонських титулів. Після поразки півтора року тому в бою з британцем Ф'юрі 41-річний Кличко змагатиметься вперше. Наразі на рахунку нашого боксера 64 перемоги, а в Джошуа 18. У нашої інформаційної команди робота теж кипить. Її результати покажемо о 17:40. Вдалого дня і до зустрічі.